Американський міні-серіал «Чорнобиль» прикував увагу всього світу до найбільшої ядерної катастрофи планети. Це підігріло інтерес іноземних туристів до української зони відчуження. Які враження закордонних гостей про місце, де мирний атом перетворився на вбивцю, знає Ольга Жидецька. Маю приємність повідомити, що ситуація в Чорнобилі стабільна. У плані радіації мені сказали, що це як зробити флюорографію. Ні. Чорнобиль палає. Мільйони глядачів по всьому світу побачили чорнобильську трагедію саме такою. І тепер сотні закордонних туристів прагнуть на власні очі подивитися на місце, де 33 роки тому сталася трагедія, яка скалічила долі десятків тисяч людей. Туристичні агенції відзначають, іноземців, охочих відвідати Прип'ять, побільшало чи не удвічі. Чорнобиль – це таке місце, яке з одного боку отвережує, а з іншого викликає захват. Ви бачите, як природа відновлюється і відвоює свою територію. І це практично єдине місце в Україні, де ви справді можете зануритися в атмосферу СРСР. Іноземні гості боязко вимірюють радіаційний фон дозиметром і з захватом спостерігають, як гід демонструє особливості радянського побуту. Щоб отримати газовану воду, кладете сюди монетку, натискаєте кнопку і берете склянку. Випивши, ставите назад, щоб інша людина теж могла скористатися нею. Туристів приголомшує і монументальність споруд, повишених людьми після вибуху на реакторі, що стримував вбивчу силу мирного атома. Це неймовірно. Коли бачиш ці порожні будівлі, таке враження, ніби спілкуєшся з людьми, які жили тут. Розумієш, що вони відчували, тікаючи звідси. Та найбільше дивує природа, яка клаптик за клаптиком відвоює покинуту людьми територію. Дуже сюрреалістично споглядати цей ізольований світ, де природа руйнує будівлі, дороги, де все просто розпадається на частини. Вартість екскурсії в минуле – близько 3000 гривень. Тур триває цілий день і об'єднує відвідини Прип'яті та місцевості, де радіаційний фон безпечний для людини. Наприкінці – обов'язкове вимірювання отриманої дози опромінення. Як показують прилади, загрози здоров'ю вона не становить. Дуже добре. Мої вітання. Ви в нормі. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер».